Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом! Сьогодні 10 літаків ту 95 здійснювали пуски з акваторії Каспійського та Азовського морів. Під час спуску один із ту 95 зник з радарів. Місцеві риболовні судна бачили спалах та гул двигунів. Скоріше за все, ту 95 рухнув у воду. Проте пуски таки відбулись. Згодом рибалки виловили тіла пілотів. Пише телеграм-канал Морський Вовк. Військовий експерт розповів, чи відстріляла Росія весь запас ракет. Росія завдала масованого ракетного удару по Україні вранці 21 вересня. Під ударом опинилися Київ. Черкас. С рівне Хмельницька та Львівська області. Армія РФ випустила 43 крилаті ракети. 36 з них збили українські військові. Куди ворог намагався поцілити в Києві, чому ППО пропускає російські ракети, чи відстріляла РФ увесь свій запас та чи пов'язана атака? Із візитом президента Зеленського до США у коментарі сайту TSN.ua розповів військовий експерт Олег Жданов. За словами Олега Жданова, мета Російської Федерації незмінна. Ворог намагається порушити роботу інфраструктури, завдяки якій, в тому числі, постачають військовим усі. Види забезпечення, які ми отримуємо від партнерів, і бачите, останнім часом більшість ракет направляються на захід нашої країни, на північ і захід. Тобто вони намагаються порушити шляхи постачання техніки і озброєння, розповів Тес експерт У Києві російська армія в основному намагається влучити в промислову зону та об'єкти інфраструктури, каже Олег Жданов. Скоріше за все, вони передбачають, що там може бути накопичення теж якихось матеріальних засобів, якими забезпечується потім фронт. Вважає військовий експерт. За його словами, росіяни мають психологічну травму через те, що не можуть пробити українську систему протиповітряної оборони в Києві. Скільки б вони не намагалися, якими б ракетами вони не здійснювали по нам пуски, але систему попо вони пробити в Києві не можуть. І це їх бентежить кожного разу. От навіть сьогодні більша частина ракет пішла на західну частину України, але на Київ все одно частина йде. Те ж саме під час атаки дронами. Хоча б частина цих дронів під час масованої атаки направляється на Київ, каже Тесен Олег Жданов. Те, що українське ППО іноді пропускає російські ракети під час атак, не варто пов'язувати з тим, що військовим не вистачає снарядів, вважає експерт. На жаль, ми повинні констатувати, що росте майстерність російських операторів. Вони теж відслідковують і аналізують ситуацію з нашою системою ППО. Кожного разу вираховують нові і нові маршрути, які вони прокладають для своїх дронів та крилатих ракет, розповів ТСН Олег Жданов. Він пригадав одну з останніх російських атак. Тоді ворожі ракети використовували складний маршрут, щоб обійти ППО. Нещодавно опублікували маршрут польоту ракети, яка потім прилетіла в Кривий Ріг. Вона навіть майже долетіла до Миколаєва, розвернулася і потім все одно долетіла, заходила через Харківську область. Ніякої логіки в цьому маршруті на перший погляд немає. А якщо задуматися, то вона, мабуть, обходила район більш щільного розташування наших засобів ППО, каже Олег Жданов. Військовий експерт розповів, що Росія, як і раніше, найчастіше здійснює атаки по Україні, нічний час ближче до ранку. Вам скаже будь-який лікар, що це саме той час, коли людина хоче спати, і коли знаходишся на бойовому чергуванні, то світанок це самий важкий час, коли вже втомилися за ніч. Очі закриваються, і тому пильність операторів може бути заниженою. Це класика. Початок всіх операцій припадає на 4-5 ранку, ну, 6-та година сама пізня. Тому і ракети прилітають саме в такий час, каже Т.С.Н. Олег Жданов. За словами військового експерта, та російські армії є ще чим атакувати, тому варто бути готовими до можливих ракетних ударів найближчим часом. І до речі, для нас погана новина полягає в тому, що вони нарощують випуск ракет. На сьогоднішній день наша розвідка констатує, що вони по випуску ракет вийшли на довоєнний рівень. Це означає, що більше ста ракет за місяць вони можуть виробляти різних типів. Розповів він ТСНЮА. Олег Жданов зазначив, що кількість ракет, яку росіяни випускають по Україні зараз, не така вже велика. Я так розумію, вони економлять ракети притримують на Пізні і початок зими, коли настануть холода дощі, скоріше за все, вони спробують знову покласти нашу інфраструктуру, особливо енергетичну, Вважає військовий експерт. Він каже, що сьогодні ворог більше використовує шахеди. За його словами, вочевидь у РФ з'явилися канали постачання, адже кількість безпілотників вражає. Якщо дивитися, з 1 січня по сьогоднішній день там вже більше 300 шахедів. Було використано, такого ніколи не було. Це говорить про те, що або Іран постачає, бо може підключився Китай. На виставці армія дві яка проходила в Москві, Китай представив дрон повне аналога Шахет 136. Ну а ми ж знаємо, як працює економіка Китаю. Вони можуть організувати виробництво і збільшувати кількість майже кожної доби, розповів ТСН Олег Жданов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.